І разом помолитися. Цей рік буде не так. Ми з сім'ями, з родинами, ми підемо по домівках. Я би дуже просив, щоб ми 12-ту годину в своїх домашніх церквах але цю традицію продовжували, щоб ми схилили коліна і могли щиро помолитися за рік, який перед нами. Хтось з авторів сказав найкоротший рік січень. Лютий, а далі війна. Самий коротший рік, але самий непростий. Но він прийшов до кінця. Перед нами новий, новий рік. І в нас якісь є бажання, є бажання. Пригадується, коли Соломон мав стати на пост, це було відповідальне його і служіння, і зобов'язання його вибирають царем. І він дуже переживав народ великий, треба перед народ виходити, треба мати мудрість від Господа. І він не міг заснути і вночі являється йому Господь з одним запитанням. Соломон, що ти хочеш? Яке твоє бажання? Сьогодні в цю ніч, якби Господь запитав кожного з нас особисто, що ми хочемо. Якби можна було тільки одне бажання сказати, я декого перепитував і всіх одне бажання, що ми хочемо від цього нового року. І всі сказали миру. Хочемо миру. Можливо, хтось якусь дорогу одежу хотів, дорогий автомобіль, хтось якийсь будинок, мріяли про щось матеріальне, але тепер всіх об'єднує одне бажання: ми хочемо миру. Нехай Бог дасть, щоб цей рік був роком миру. Тому що побажати для вас всіх, хотів би від себе особисто, побажати всім присутнім на цьому місці, особисто кожному, вашим сім'ям і родинам найперше миру і спокою, душевного спокою. Хай Господь дасть спокій для душі, щоб не було цієї тривоги. Мир в сім'ях, мир в родинах, щоб був. І разом для нас мир в нашій країні. Хай Господь допоможе. Соломон попросив мудрості, і Богу було це до вподоби. І Бог каже, так як ти не просив багатства, ти не просив слави, а ти попросив мудрості, то я тобі дам і багатство, дам тобі і славу, і дам тобі все і мудрість. І нехай Господь дасть і нам всім мудрості, як правильно оці ці дні, які Бог нам дасть, прожити. І заклик, який Хор сьогодні зробив, оце, що співали, щоб спасати людей, ви знаєте, це мудрі люди, мудрі християни, які сьогодні все роблять для того, щоб людей спасати. Це виконати велике доручення нашого Господа Ісуса Христа, спасати людей. Той, хто спасений, він покликаний спасати покликаний спасати, бо ще багато людей в темряві. Ісус приніс на землю світло. І хоче, щоб про це світло дізнались всі люди, а хто розкаже? Волок казав, я не соромлюсь. Мені не соромно благовістити Євангелію. Мені не соромно проповідувати про Ісуса Христа, який може життя поміняти, який може дати думки нові, дати щастя і дати долю. Не мовчи, брате, сестро, не мовчи. Сьогодні проповідником може бути кожний. Не потрібно всім виходити за цю кафедру. Нас чекають люди, наші сусіди, де ми живемо, на роботі, де ми навчаємось, де ми знаходимось. навколо нас оточують нас люди. І не всі знають про Христа. Ми маємо розказати про Ісуса. Текст Божого Слова, який читаю на закінчення нашого зібрання, що Бог поклав на серце. Тож молився, просив Господа і такий коротенький один вірш, що хотів би залишити для себе в першу чергу і для всіх нас. Друге Солонян, третій розділ і п'ятий текст. Звучить як побажання. Господь же нехай, серця ваші спрямує. Хоче, щоб в цьому новому році Господь спрямував наші серця. На що? На Божу любов і терпеливість Христову. Зауважте? Любов Божа терпеливість Христова. Хай Господь ваші серця спрямує. Ми зараз будемо мати молитву, і я хочу молитися, Боже, моє серце в першу чергу. Спрямуй! Спрямуй на Твою любов, Боже, і на терпіння, на терпеливість Христову. І сьогодні, якщо ми уважні були з самого початку, так багато було сказано про любов. Тож, Господи, вже так стільки багато про любов говориться. Молодь вийшла, співає першу пісню і про любов. Ми живемо в світі, де стільки жорстокості, стільки ненависті, стільки зла. А Господь каже: а ви любов проявіть. Хай серця ваші будуть спрямовані на Божу любов. Чому зауважите Божу любов? Є любов лицемірна. є любов проста, земна, зрадлива. А Божа любов це жертівна любов. Це справжня любов. Справжня любов тільки може бути Божа. Господь полюбив нас. Не тоді, коли ми були добрі, хороші, гарні всі, а полюбив нас недобрих. Коли люди були злі, коли були люди в гріхах, а Він полюбив світ. Він не вибрав деяких для цього, я люблю, цей подобається, а той мені не подобається. Бог полюбив всіх, всіх людей. І не просто на словах сказав: Я вас люблю, люди. Він віддає. Любов жертв Боже, це віддає. Ми привикли приймати. Я хочу, щоб мене любили. Хочу, щоб мені все давали, хочу все приймати. І часто чуємо, там нема любові, там я зайшов, уваги не звернули, до мене не прийшли, не привітались. Ми всі чекаємо любові до себе. А Господь віддає. І Бог хоче, щоб ти віддавав любов для ближнього. Ти чекав для себе, а ти віддав любов ближньому. А ти зробив щось для того, щоб ближній відчув твою любов. В першу чергу віддавати. Бог не чекаючи взамін будуть ці люди любити, чи не будуть. Але Він полюбив, сина віддає. Господь, що ти робиш? Вони не приймуть твого сина. Ти віддаєш з однородженого сина саме цінне, дороге, але люди не приймуть. Люди його розіпнуть. Люди будуть сміяти з нього, будуть плювати. Господи, для чого Ти це робиш? Любов жертвна віддає, віддає. І як важно, щоб моє серце було спрямоване на Божу любов, на жертвну любов, любов, яка віддає, не та, яка тільки приймає і один раз не прийняла, бо тому що постійно вже звикли так має бути. Я маю приймати. І вже все. А чому він такий? А чому вона така? Вже любові немає. Давайте настроїмо себе на те і будемо просити, Боже, спрямуй, спрямуй моє серце на Твою любов, на Твою любов, на любов жертівну, жертівну віддати. Можливо, прийдеться постраждать, не приймуть, потопчуть, потопчуть. Тебе просто обеславлять за твою любов, за твоє розположене серце. Але ти маєш продовжувати любити. На землі така любов є тільки в мами і в тата. Батьки так люблять. Скільки раз діти прикрості приносять своїм дітям, своїм батькам. Але батьки продовжують любити. Здається, той син вже все виніс з дому, нічого не лишилося. А мама любить, продовжує прощати і продовжує любити. Наш Господь. Має любов більшу, як мама, і більшу як батько. Любов більше, більше. Він настільки полюбив нас і віддав себе. Твоє і моє ім'я Він записав на своїх долонях. Так написано. Я записав тебе на долонях своїх. Чи забуде мати своє немовля, щоб не пошкодувати сина плід свого черева, але я тебе не забуду. Якщо мама забуде, я не забуду, ти мені дорогий, ти мені цінний. Так полюбив Бог нас. Але питання сьогодні стоїть: а як я? Чи спрямував я своє серце на любов Божу, щоб я міг так любити, любити своїх ближніх, своїх сім'ї, не чекати для себе, а віддавати сусідів на роботі скрізь, служити, світити? Сьогодні це світло світить для нас. І Бог хоче, щоб ми своєю любов'ю дійсно світили серед темряви для людей, проявляючи їх тим, які навколо нас. Коли говоримо про Божу любов, я хотів би нагадати і не раз про це говорив, про чотири напрямки любові. І перша любов, перший напрямок це, звичайно, перша і найбільша заповідь. Кого ми маємо любити найбільше? Бога. Господа Бога люби всім серцем, всім розумінням, всім єством своїм. Якби ми не любили наших дружин, наших чоловіків, дітей, Бога треба любити більше. Ісус каже, хто більше полюбить маму, тата, чоловіка, дружину, ніж мене, той мене недостойний. Самою найбільшою цінністю для кожного з нас є, є Господь. І ми маємо Його любити і всім серцем, і всім єством. Бог чекає цієї любові. Ісус чомусь звертається до Петра, всі, ви знаєте, горить вогонь, їжа приготовлена, учні змерзли, цілу ніч працювали, нічого не піймали. І ось Ісус проявляє свою любов. Чи є у вас якась їжа? Ідіть, снідайте. Вже риба готова, вже хліб. Я приготував вам прекрасний стіданок. І там на сніданку звертається до Петра і каже, Симон Іоні, а ти мене любиш? Як ви думаєте, Ісус хіба не знав серця Петра? Він знав. І знав, що Петро гірко плакав після того, як відрікся. Браття і сестри, ми маємо розуміти, люди можуть зректися, люди можуть відступити, наговорити, але Ісус продовжує любити. Навіть того, хто. І відрікався, і казав: Я не знаю того чоловіка. Але Ісус продовжував любити і ніжно питає, чи ти мене любиш. І на третій раз каже Петро: Господи, Ти все знаєш. Ти про мене все знаєш, але я тебе люблю. Господь чекає сьогодні від Тебе. Ти мене любиш. Ти мене любиш, брате, сестру, як ти любив мене в цьому році. Перевіримо аналіз, зробімо життя. Рік пройшов, як я Бога любив. І що я можу сказати? Чи не буде мені соромно, коли сказали, Ісус, я тебе найбільше любив, а Він знає, як ми любили, і скільки часу вділяли Богові. Час для Бога це час, проведений з Богом, проведений з Богом в молитві. Скільки часу я вділяю для молитви, щоб помолитися, щиро, війти в присутність Божу, почути, що Бог мені каже. Я Богу говорю, а Він мені. Він реальний, Бог реальний, з ним можна говорити, як ми один з одним говоримо. І хоча ми його фізичними очима не бачимо, але ми можемо з ним говорити. І ми можемо йому казати про те, що в нас найбільше наболіло. Те, що болить в нас, ми можемо йому серце відкрити. Не завжди людям все можна відкрити. Здається, друг твій хороший, але потім, а він потім всім щось переказав, Твоє тайне, сокровенне. І тобі ще більше боляче стало. А Ісус не так. Він не зрадить, Він не підведе і Він чекає на тебе. Хай Бог поможе нам, щоб ми в цьому році ми запланували, я більше часу буду проводити з Господом. Деколи ми навіть не думаємо, що своє служіння, яке ми маємо, ми настільки в служінні, що немає часу з Богом поспілкуватися. Немає часу один на один побути з Богом. Бог сказав одного разу до Моисея, ти скажи, хай вони йдуть по своїм шатрам, а ти залишся зі мною. Мойсей, залишся. Я хочу бути з тобою, я хочу говорити з тобою, щоб ти приймав від мене поради. А в нас фізична праця, праця по дому, служіння і настільки зайняті, а часу для Бога немає. Тому перше, Бога любити, перший напрямок любов до Бога. Другий напрямок, друзі, Божої любові, про яку пише Павло, щоб Бог спрямував наше серце, це любов до нашого ближнього. Любов до ближнього. Коли спитали Ісус, ну а хто мій ближній? Ну як розібратися ось стільки людей, а хто мій ближній? Пам'ятаєте ту притчу, що Ісус сказав? Людина, іудеї самарянами не спілкувалися. Але побитий чоловік іде самарянин, єврей? Кров'ю стікає, іде самарянин. Вони не спілкуються, але раптом він зупиняється. Перед тим священник мимо пройшов, левит мимо пройшов, але чомусь самарянин не міг пройти мимо. У нього в серці щось інше було. Він зупинився. Він рани перев'язав. Він все зробив, що потрібно, першу медицинську допомогу. І на свого осла посадив і привіз до гостиниці. Хто думаєш з цих трьох ближній? Ну той, що милість оказав. Ісус каже, іди, і ти, поступай так. Ближній це той, хто сьогодні потребує твоєї допомоги, найперше. Живемо в сім'ї, ближні це наші рідні, Наші рідні. і дружина, і діти, не забуваємо про них. Порай ми про когось думаємо, але сім'я залишається без уваги. Найперше, ближні це ті в сім'ї. Ти маєш дбати. Якщо батько, як батько. Для, про свою сім'ю, дружину, дітей. Якщо це дружина про чоловіка, про дітей, ми маємо дбати, це ближнє. А далі наші сусіди, ми дивимося на хто живе, бідно, бачимо сироту, вдову, це категорія, за яких дбає Бог через своїх дітей, через церкву дбає. Бог не прийде знову в тілі, щоб вдові помогти, чи сироті. А Бог це зробить тільки через церкву. Нехай серце спрямує на любов. Щоб нам любити цих людей, любити, і Господь чекає, і він дивиться, скільки ми зробили для ближнього свого, і як ми проявляли свою любов до ближнього. Коли приїжджали ці люди до нас, і треба було прийняти, треба було свій дім. Брат Юра сьогодні свідчив. І вночі буває, зателефонують, і треба вночі і свій сон перебили, і треба прийняти, нагодувати і зробити все. Любов до ближнього. Боже, спрямуй моє серце, серця моїх братів і сестер на Твою Божественну любов. Третій напрямок це любов до слова. Біблія каже, полюбіть чисте словесне молоко, від якого ви будете зростати. Про слово казав Ісус, що через це Слово ви чисті, читаєш його, внікаєш в те слово, душа очищається. Як важливо полюбити Боже Слово. Сьогодні я поздравляю всіх, хто прочитав Біблію ще раз від початку і до кінця. І ми наші щоденнички закінчили сьогодні з написом 22 й рік. Сьогодні вам кожному бажаючому вручать щоденник на 23 й рік. І вже завтра буде перших три розділи, які треба почитати. Якщо ми не любимо Біблії, не любимо Божого Слова. Ми не будемо читати. Ми покладемо той щоденник в сторону, можемо покласти в Біблію, хай буде, що він в мене є. Але той, хто любить слово, він буде його читати. Він буде в нього вникати, роздумувати. Звичайно, хто швидко читає, то може зараз і декілька розділів, але ми кажемо, читати треба з молитвою, читати і вдумуватись в кожне слово. Тільки любов так робить. Якщо я люблю Господа, мені слово його дороге. Мені лист його дорогий, від мого улюбленого. Церква є наречена, Ісус жених, Він скоро прийде, наречена чекає жениха, а ось лист є від нього. І є лист цей дорогий для нас. Внікай в себе і вчення і займайся цим раз в рік, так? чи раз в місяць. Постійно, постійно. Ісусу, Навіна, першого читає, хай ця книга закону не відходить від уст Твоїх, но поучайся в ній. І день, і, і в ніч. Якщо прокинувся, нема сна. І вночі, від цього ти будеш духовно рости. Людина, яка Слово Боже полюбила, вона духовно зростає. І дивишся, переміна прийшла велика. Жінка чоловіка не може пізнати. Чоловік жінку не може, а вона в слові перебуває. Вона змінюється, бо єдине слово може нас змінити. Це свята істина. Це правда. Люди шукають правду. Не шукайте її в світі, ви не знайдете в світі правди нема. Правда в Бозі і правда в його слові. Слово Твоє є істина. Це справді істина. Полюбім Боже Слово. Хай Бог нам в цьому допоможе. Дорогі дітки, полюбіть для вас є дитячі Біблії, є такий на доступним перекладом, що все зрозуміло. Можливо, переклад для дорослих, для дітей дуже важко зрозуміти, заради дорослі може, не всі переклади можуть зрозуміти. Але є сьогодні в дитячі Біблії, доступно, можна прочитати і в дитяче серце, щоб покласти це слово. Віра народжується від слова. Ми хочемо мати сильну віру. Але якщо ми не читаємо Слово Боже, ми не зможемо мати сильну віру. Я просив би всіх просити в Бога, давайте Боже, дай нам полюбити Твоє слово. Воно так необхідне. Це компас. Це компас. Знаєте, коли вона заблукала, то без компаса не вийде вона, не вийде. Треба компас, і воно вказує нам. Слово твоє каже, світильник для ноги моєї. Воно просвітлює дорогу, і ти знаєш, як іти, щоб не заблукати, і не вправо, не вліво не піти. Путь права дикає прямий, і слово вкаже. Давид любив слово Боже, цар. І зайнятий був чоловік. Але він мовчав на слово. І казав: Я радію твоєму слову, як той, хто. Великий прибуток дотримався, Хай Господь нам поможе полюбити слово. Останній напрямок, четвертий, це любов до добрих діл. Ми читаємо в книзі Прока Міхея, о людино, ти знаєш, що добро і що хоче від тебе Господь. Три речі. І одна з тих речей любити діла милосердя. Браття і сестри, діла милосердя можна робити без любві. Можна. Сьогодні є соціальні служби. Вони мають працівників, їх направляють, і вони приходять, і люди, яких обслуговують, кажуть, є люди, які роблять це від душі. Вони приходять їм приємно послужити людині, а хтось приходить просто як на роботу, бурчить, кричить, як свариться з тими людьми, а ти вже мені не доїв, я мушу тут робити все. І робить без душі, без любові. А коли робити це з любов'ю, піти до хворого, допомогти близньому. Розділити хліб з голодним. побільше добрих справ, бо у Бога є книга, де всі добрі справи записуються. І коли ми це робимо без примусу. Нас не заставляють. Питають брата, ти сьогодні був там того хворого? Бо казали, броді, ти там був. Так, да, я був, я відвідав. І... А чому ти туди пішов? Ну, послали мене, браття, і я пішов. Послали, і я пішов. А якби не послали, ну, я б не пішов. А як добре, коли Дух Святий говорить моєму серцю. Наш брат є хворий, сестра є хвора, в нас є список хворих людей, які в зібранні не бувають. Не всі можуть онлайн подивитися. Я хочу піти брата провідати, хочу йому розказати, щоб що було в зібранні, разом помолитися, підбадьорити, не обов'язково нести якісь великі гроші, а просто прийти Твоя присутність і побути разом, підтримати. Як це важливо. Любити діла милосердя, робити це від серця, від душі. І слово Боже каже, що Господь одного разу скаже, я був голодний, а ви мене нагодували. І скажуть, Боже, а коли ви тебе голодного бачили? Або бачили тебе хворого, все, що ви зробили одному з найменше, ви зробили мені. Спішим робити добро. спішим багатіти добрими справами. Але те, з чого я починав, я хочу доповнити до цього, до тих чотирьох напрямків: любові, любов до ближнього, не тільки в матеріальному, щоб помогти йому в його потребах, а найперше допомогти спастися, понести слово Боже. Сьогодні місіонери, які проповідують, вони це роблять із любові, залишають комфорт, залишають своє місце, де могли побути вдома, на своїй кроматі, їсти гарну їжу, яку вдома приготують. Але вони сьогодні все залишають. Порою не доїдають, порою в холодних місцях, але вони приїхали проповідувати Боже Слово, бо люблять тих людей в тій місцевості, куди вони приїхали. Вони можуть з хати в хату йти. Хтось прийме, хтось прогонить і скаже, ідіть, сектантами назве, ще якось. Але вони далі йдуть і не опускають руки. Газети розносять, діванельки несуть. Люди почитайте. Є інше життя, є життя прекрасне з Богом. І сьогодні церква, вставай. Вставай, церква. Іди і неси вістку благу. Ісус побудже і церкву створив для того. І сказав учням: ви приймете силу, Дух Святий на вас йде. І ви будете мої свідки з Єрусалиму і до краю землі. Треба понести вістку спасіння. Одна із ознак останнього часу, і буде ця Євангелія проповідана на Україні тільки, десь в Німеччині, Польщі. По цілому світу, по цілому світу. І тоді прийде кінець. Іван каже: я бачив ангела, який мав благовістити вічну Євангелію, всім народам, племенам, язикам. Бо хоче, щоб Євангелію всі почули, всі почули. Але наше бажання, Господи, нехай не буде на свідоцтво тільки, а нехай буде на спасіння. Донести вістку Євангелія, щоб люди спасалися. Учні розказували кажуть, нам, він повелів іти і проповідувати, і говорити про Господа. І кожен з нас може бути тим проповідником. Візьмім собі за ціль в цьому році одну людину хоча привести до Бога. Одну взяти і привезти. Просто до Бога людину покаяти, розказати їй і привести. І це буде великий плід для Господа. І друга річ це терпеливість Христова. Чому Христова терпеливість? Ми знаємо терпіння Йова. Йов дуже багато витерпів. І те, що він переніс, ніхто з нас так ще не страдає сьогодні, як Йов. Але приклад з Ісусом Христом, Він важливіший. важливіший. Завтра будемо згадувати страдання Божого Сина, будучи Богом, знаєте, це таємниця, Бог прийшов на землю в тілі, народився від Діви Марії. І те, що ми люди терпимо, ми з однієї сторони ми розуміємо, ми люди грішні, ми всі багато згрішили. А Ісус, чому не можна порівняти навіть і, у вас, і Ісусом? І простою людиною, і теж грішною. А Ісус святий і непорочний Бог. І грішна людина знущається з Бога. Вона плює в обличчя. Б'ють палицями, терновий вінок на голову одягають. А Він мовчить. Як та овечка перед стрижіями. Ісус, чого ти мовчиш? Ось де приклад терпіння, терпить болі, так само болить, так само терпить. Хтось каже, Ісус болі не відчував. Неправда, Він взяв на себе ці болі, Він поніс їх. Він переносив тяжкі страждання і муки. Він пити хотів. Йому навіть пити дали чашки води, а йому дали уксус, перемішаний жовчу. А він висів між небом і землею, стікаючи кров'ю терпіння. Боже, прости їм, бо не знаю, що чинять. Після того всього тут лихословлять він взаємно не лихословив, били взаємно, здачі не давав, і ще й молиться, прости їм, тому що вони не знають, що чинять. Терпеливість без ропоту, без нарікання переносити страждання. Про терпеливість я випадав, що таке терпіння це перенести без ропоту і стійко щось, перенести щось без ропоту і без нарікання всякого. Стійко, це хвороба, може бути хвороба, можна. Терпіти в хворобі, а можна і проклинати все на світі, і на всіх бути незадоволеними і роптати. В хворобі найбільше дійсно випробовується наше терпіння. Страдання, біль, муку і всякі неприємності. Коли приходять неприємності, наша реакція, приходять страдання, в даному випадку війна. Труднощі, скорботи. як? Чи можемо ми сказати, що я терпеливо все переношу? Коли ми читаємо про воїнів, написано, що вони терпеливо терплять, воїни переносять все і погода різна, і навчання непрості для них, і будні непрості, але воїн це той, який терпеливо може все зносити. Ми, як воїни в армії Христа, розуміючи, що будуть труднощі, ми на землі. Будуть різні випробування, але Христова терпеливість. Христос витерпів до кінця. Він не роптав, Він не нарікав. І я перевіряю себе, Господи, пройшов цей рік, чи не було ропоту в моїх устах, чи не було нарікання в мене на Бога, на долю, на когось із людей. Подалі ми читаємо: терпіти не тільки щось, але терпіти когось, когось із людей. Це зносити характер, дуже тяжкий характер, і ти разом живеш, і треба знести слова, які в твій адрес лунають, і ти маєш знести ці слова, поступки людей, які, боже, дорогі і близькі твоєму серцю, і так коварно з тобою поступлять. Чи зможеш ти витерпіти, простити і, і помолитися, щоб Бог поміняв це, але не давати здачі, не давати здачі. Терпіння. Втерпеливої людини, Соломон пише, ми чули про Соломона розумний чоловік. І що він написав? Що в терпеливої людини багато розуму. Це розумна людина, яка може терпіти, яка терпить, коли гнів, коли хочеться щось сказати, але ти витерпів багато розуму. Римлянам 12:12 написано: в скорботах будьте які. Терпаливі, терпеливі будьте. Терпіння треба вдома. Багатодітним мамам треба терпіння до діток, жінки до чоловіка, чоловіка до жінки. Треба любити і терпіти. Любов терпить і навіть довго терпить. Хай Господь допоможе нам пороздумувати над терпінням в нашому житті. Коли читаємо післення до євреїв, і автор цього пісня. 10 розділ і 36 вірш каже, вам терпеливість потрібна. Браті, нам терпеливість всім потрібна. Чому? Щоб Божу волю вчинити і прийняти обітницю. Ми маємо обітницю. Ісус нам приготував прекрасне небо. Але щоб виконати Його волю, бо той, хто виконує волю, буде там, в тій прекрасній країні, а без терпіння. Чи зможемо бути там? Сам Ісус був на землі і казав, терпінням вашим спасайте душі ваші. То скаже, мене терпіння не хватило? Не хватило. Мойсей найкручайший чоловік, і одного разу не хватило терпіння. Скалі скажи і воду дасть. А він бере палицю і б'є по скалі. Чи я вам дам воду з цієї скали. Мойсей, нащо ти це робиш? Ну, потерпи. Скільки терпів, він стільки терпів, а в кінці він не сміх, людина. І так само ми багато, може, терпимо, а потім каже: ну, зірвався. Буде молитися Боже, укрепи нас, щоб ми мали терпіння, скорботи і труднощі йдуть попереду, але нам витерпіти до кінця і зберегти вірність для Господа, щоб Божу волю чинити і прийняти обітницю. Вам потрібна терпеливість. Бо ще мало, дуже мало. І той, хто має прийти, що зробить? Прийде, Він прийде. І баритися він не буде. Ісус скоро прийде, брата і сестри, це радісна новина. В сумний час, коли сьогодні йде війна, але радісна новина, що Ісус скоро прийде. Це да і амінь, це правда. І ми проповідуємо Ісуса, який вже приходив на землю, народився від Діви Марії, який прожив на землі, помер за гріхи людей, воскрес, щоб оправдати, вознісся у славі і знову прийде для тих, хто Його чекає. Отже, нам треба любов і нам треба терпіння. Все раз нагадую цей віршик. нехай він як пам'ятний, він е, коротенький цей вірш, але запам'ятаймо його як побажання для нас цю новорічну ніч, що нам потрібно, Господь же, нехай серця ваші спрямує, спрямує на Божу любов і терпеливість Христову. Слава Ісусу Христу! Ми будемо йти до молитви, поступили до нас прохання. Ми разом про те, що будемо просити і про любов, і терпіння, ми попросимо за потреби, які сьогодні в нас є. Прохання, дорога Христова Церква, брати і сестри, помоліться за всіх хворих, які сьогодні не з нами. Нехай наш люблячий Господь потішить їх Святим Духом кожне серце і миру. Добра у кожний дім, сестра в Господі, не підписалось, хто, але таке прохання і таке побажання. Ми приймаємо побажання, миру, добра в кожний дім і попросимо Бога за всіх хворих. Є прохання брата Ореста, щоб за нього молитися і за його дружину. Помоліться за мене, щоб Господь благословив на роботі за кордоном. Дякую, просить сестра Лена. Ми помолимось. Є прохання від батьків за здоров'я дітей і внуків, температура висока і кашель. Наш Господь є Бог-цілитель. Він може зцілити. Ми будемо просити, щоб Господь і зцілив. За Олега, брата, сестри, наді лаби, він попав в ДТП в тяжкому стані, і лікарі надії не дають. Хай Господь дасть спасіння, Хай Господь допоможе, ми будемо просити за сестру Марію Грицак, вона є з нами сьогодні, але здоров'я її потребує покращення і тому прохання церкви, молитись за неї, просити в Бога, щоб Бог дав її здоров'я, щоб вона була здорова. Ми будемо просити. Ми помолимося за Володю Кота Степановича, який переїхав до нас з Маріуполя. В нього сьогодні день народження. Хай Господь благословить його, Його сім'ю, Його проживання. Хай Господь. Теж зробить так, щоб Ісус Христос був найкращим другом. Ми помолимося. Наша молитва сьогодні буде про тих, хто на передовій. Ми помолимося про лікарів, про медиків. Ми про кожну родину сьогодні помолимося, щоб Бог благословив. За наше місто, яке Господь до цього часу зберіг і надалі, щоб воно було збережене. І всі, хто знайшов прихисток тут, щоб вони були під Божою охороною. Цей кордон, який з Білорусією близько від нас, хай Бог захистить і, не, і допоможе, щоб не було того прориву, щоб Волинська область, Рівненська були захищені. Ми будемо просити в Бога. Давайте ми піднімемось. Якщо у вас в когось є щось доповнити, попросити ваші бажання, будь ласка, ми разом будемо просити в Бога. Помолимося. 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 Будемо просити в Бога. Брати і сестри, сьогодні, можливо, хтось вже побачив, серед нас є Саша Санніков, він прямо з фронту. Він має тільки два дня, але прийшов сьогодні в зібрання. Це новорічне. Йому треба буде відправлятися знов туди, де, де дуже небезпечно. І я просив би, щоб ми за нього окремо помолилися, щоб Бог допоміг, щоб Бог зберіг. Ми, він є в списку, ми за нього молимося, але так як він сьогодні є тут. Саша, можеш прийти сюди? Ми за тебе хочемо помолитися щиро. Хай Бог допоможе. Хай Бог простить його всі гріхи. Хай Бог поможе. Ти хочеш, щоб Бог тебе простив? Щоб Бог простив. Да. І ти хочеш бути членом церкви, ти хочеш, щоб Господь тебе надалі беріг, охороняв, І... бо твоє життя воно під небезпекою. Під небезпекою. За 10 місяців стільки Бог мене, навіть не За 10 місяців, як він там, каже, в нього є багато свідоцтв, як Бог його зберіг. Це молитви церкви, це молитви дружини, друзі. Тому давайте ми щиро за нього помолимося. Хай Бог простить його і хай Бог допоможе, щоб він дійсно відчував завжди молитву церкви, що він в тілі Христа і він є той, за якого молиться церква і родина. Тебе дивіться, яка велика сім'я, скільки людей. Ти всі за тебе моляться. Давай на конець, а ми за тебе помолимося. Звершує молитву. Отець небесний. Milias Sina gavo iš pasiteleborną.